Включіть, будь ласка, музику, шановні колеги з парку. Музику, будь ласка. Будь ласка, музику! Немає ніяких люксових палат для членів ЦК. Жодного політика чи бізнесмена у державних та комунальних лікарнях не буде кращих умов, ніж у звичайного України. Рівні умови стосуються абсолютно всіх. Виключень не буде і для перших осіб держави – президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради. Рівні умови стосуються абсолютно всіх. Рівні умови стосуються абсолютно всіх. Виключень не буде і для перших осіб держави – президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради. Президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради. Президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради. Бувайте здорова, моя чернобровка!